отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів», СІТВ та «Вікон СТБ». Мої вітання. Шестеро людей поранені на Херсонщині. Загарбники за добу обстріляли 20 населених пунктів і сам обласний центр. Пошкодили багатоповерхівку та 6 приватних будинків. Влучили у торговельний центр, дитсадок, сільгоспідприємство. Під повторний обстріл потрапили рятувальники, коли гасили пожежу у житловому будинку у передмісті Херсона. Ворожі дрони ще раз атакували те ж саме місце. Постраждав один із ДСНСників. Господарка сусіднього будинку зазнала поранення руки. Сьогодні міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу, найбільшу в історії людства техногенну аварію. В Україні нині день жалоби за жертвами цієї катастрофи. 38 років тому під час експерименту на четвертому реакторі ЧАЕС сталося 2 вибухи. 2 дні радянська влада приховувала це від світу та своїх громадян, а 1 травня у Києві навіть провела парад. Евакуацію населення із 30-кілометрової зони розпочали лише на 6-й день після аварії. Значні дози опромінення отримали понад 8,5 мільйонів людей. Понад 600 тисяч стали ліквідаторами наслідків катастрофи. Пожежники перебували на місце аварії без засобів захисту. Досі немає точних даних, скільки людей померло від опромінення та раку. Називає цифру від 50 до 100 тисяч. Під час повномасштабного вторгнення росіяни окупували Чорнобильську АЕС. Сили оборони звільнили її 2 квітня. Коли вороги відступили, вони взяли у полон 169 нацгвардійців, які охороняли станцію. Більшість із них досі у російській неволі. І зараз з нами на прямому зв'язку керівник «Енергоатому» Петро Котін. Пане Петре, я вас вітаю. Вітаю вас. І у річницю аварії на ЧАЕС знову постала Україна перед схожою загрозою. Це, звісно, мова про найбільшу в Європі Запорізьку АЕС. Росія продовжує тероризувати, продовжує використовувати її для шантажу. Як близько ми стояли біля аварії? Які удари може витримати цей енергоблок? Дійсно, сьогодні роковина цієї важкої трагедії для України, не тільки для України, а для всього світу. А роковина Чорнобильської катастрофи, Чорнобильська аварія. На сьогодні ми знаходимося в умовах, коли наша сама велика в Європі, наша гордість Запорізька атомна станція перебуває на межі саме такої самої ситуації. І захоплення станції, і постійні загрози безпеки ядерної терористичної, вони постійно погіршуються, і сьогодні ніхто не може спати спокійно, поки там перебувають російські загарбники. Ну, а нині в окупації перебуває не лише станція, а й персонал, і росіяни свідомо не допускають наших фахівців до обслуговування енергоблоків і набрали дилетантів. Наскільки це серйозна загроза, дилетанти на станції? Це дуже серйозна загроза на сьогодні, і фактично те, що наш персонал, ліцензований персонал, той персонал, який тренований для роботи на наших атомних енергоблоках, який постійно працював і набувався досвіду там працюючи на Запорізькій атомній станції, він зараз повністю відсторонений і замінений персоналом Росатому, персоналом випадково набраним там аж навколо міста Енергодар. І фактично частина нашого персоналу виїхала на нашу територію, частина персоналу перебуває в Енергодарі, але вони не допускаються до власних робочих місць. Саме це одна із проблем, яка може призводити до погіршення, різкому погіршенню ситуації на Запорізькій атомній станції і ворогідним наслідкам розгрузки катастрофи. Від початку окупації станція пережила вже 8 блекаутів, досі ми рятувалися дизель-генераторами. І цю проблему пов'язують з тією, кам сталося на Фукусімі. Чи коректні ці порівняння, чи може таке статися і в нас? Хотілося б сказати, що некоректно і що такого статися не може на Запорізькій атомній станції. Але саме так розвивалася аварія на Фукусімі. Коли після землетрусу пошкоджено було лінії зовнішнього живлення станції енергомережу Японії, і після цього вже другою хвилею, цунамі, було виведено з ладу дизель-генератори, після цього станція втратила повністю все живлення, яке потрібно для роботи охолоджуючих насосів, які охолоджують паливо. Після того, як насоси зупинилися, відповідно, вони мали плавління
палива на трьох енергоблоках. От така ситуація, фактично початок такої ситуації, і подальша загроза, вона постійно зараз існує на Запорізькій атомній станції, тому що діями рашистів в самому початку військової агресії було пошкоджено декілька ліній електропередач. Зараз вона перебуває на одній-двох лініях, зараз на двох лініях, але вони в будь-якого часу можуть бути пошкоджені. Після цього буде той перший етап аварії, який був на Фукусімі, фактично реалізований на Запорізькій атомній станції, коли немає зовнішнього оживлення, і станція переходить на дизель-генератори. Вже в 8, як ви правильно сказали, таких ситуацій було. Це останній захист станції перед плавлінням палива. І ви знаєте, ніхто не хоче із реально людей, хто розуміє в атомній енергетиці, опинитися в такій ситуації, коли він працює в режимі останнього захисту. Пане Петре, все має свій термін придатності, і ми знаємо, що на всіх шести енергоблоках добігає до кінця термін експлуатації ядерного палива. Чим це загрожує нам? Дійсно, це одна із проблем, яка додалась останнього часу, те, що частина палива, яке було завантажено ще в 2017 році, на сьогодні вже ресурс експлуатації цього палива, відповідно до технічної специфікації, на нього перевищує 6 років. Ми входимо на невідому територію, там, де ніхто ще не був, тому що ніхто не перевищував ці терміни до того в атомних реакторах будь-де. І виробник палива на сьогодні повинен провести відповідні аналізи безпеки, відповідні обстеження цього палива, після цього можна буде сказати, що з ним можливо робити. Можливо, воно ще придатне для подальшої експлуатації, але це потрібно перевірити повністю. І ці висновки потрібно зробити компетентна організація виробник палива. На сьогодні це зробити, наприклад, для палива Лісінгаус неможливо, тому що доступу до цього палива немає. Будемо сподіватися, що все буде нормально. І скажіть, будь ласка, останнє запитання. На вашу думку, пане Петре, який зараз найбільш прийнятний вихід з ситуації, що склався? Вихід абсолютно очевидний. І цей вихід виведення з Запорізької атомної станції російських загарбників, передачі контролю над станцією легітимному оператору, законному енергоатому. І після цього, відповідно, ми навідомили на цій станції. Мир буде спати спокійно, але для цього потрібно вивести рашистів з території станції, з території міста. Дякую, пане Петре, за таку вичерпну розповідь і відповіді на запитання. І я нагадаю, що з нами був на прямому зв'язку керівник Енергоатому Петро Котін, який розказав про ситуацію на Запорізькій АЕС нині. 21-е засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться сьогодні у режимі відеоконференції. Саме для цього два роки тому відбулася перша зустріч міжнародних партнерів як відповідь на повномасштабну російську агресію. За словами президента Володимира Зеленського, під час сьогоднішньої зустрічі обговорять, як подолати складнощі, що накопичилися за півроку, коли українці чекали рішень про американську підтримку. З часу створення контактної групи «Рамштайн» Києву вдалося залучити військової допомоги на майже 114 мільярдів доларів. Створили 8 коаліцій спроможностей, зокрема повітряних сил, артилерії і дронів. Загалом участь у «Рамштайні» беруть понад 50 держав, плюс ЄС і НАТО. За цей час українські збройні сили отримали різноманітні засоби ППО, танки, бронетехніку. Та нині збройні сили особливо гостро потребують далекобійних ракет і надійного захисту неба від ракет російського агресора. Прискорити постачання військової допомоги Україні закликав країни НАТО генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він заявив, в останні місяці союзники не надали Україні тієї підтримки, яку обіцяли. Американський конгрес зволікав із затвердженням допомоги Києву, а Євросоюз досі не поставив обіцяний мільйон боєприпасів. Такі затримки мають наслідки на фронті, заявив Єнс Столтенберг. Україні не вистачило засобів протиповітряної оборони, і це дало змогу російським ракетам і дронам вражати цілі. Бракувало також далекобійних ракет, що допомогло окупантам зосередити більше сил. Генсек Альянсу наголосив, Україна і далі має шанси на перемогу у війні. Однак це залежить і від швидкості військової підтримки партнерів.
Кожен день ми бачимо новий напад, чергову жорстокість. І давайте будемо чесними. Реальність така, що в останні місяці союзники НАТО не надали Україні таку підтримку, яку обіцяли. Наша відповідальність – перетворити всі зобов'язання на реальні постачання зброї та боєприпасів. І зробити це швидко, а також забезпечити надійну та передбачувану безпекову допомогу Україні у довгостроковій перспективі. Росія намагається зірвати мобілізацію в Україні та чималі зусилля зосередила на дискредитації військовослужбовців ТЦК. Про це попереджає Головне управління розвідки Міноборони України. Чого варті численні ІПСО в соцмережах щодо вихваляння ухилянтів і дискредитації військовослужбовців центрів комплектування? Нібито вони не мають повноважень вручати повістки і взагалі, мовляв, самі ухилянти. Але хто насправді ці люди? Наша Тетяна Доцяк вирушила в тил Харківської області і поспілкувалася з військовослужбовцями Красноградського районного ТЦК. 51-річний Ігор Приймак служить в ТЦК Краснограду, опікується контрактниками. Нині охочих воювати, каже, небагато. А коли на початку війни йшов захищати країну, вистояв в чергах кілька днів, щоб взяли у військо. Лютому не було, мабуть, призивників, а були тільки добровольці. Вони йшли. Я навіть не мог собі представити таке слово, яке зараз з'явилось – ухилянт. Дві вищі освіти, до повномасштабної війни керував мережею супермаркетів, та вже у березні 22-го у складі 17-ї окремої танкової бригади був на передовій. Я з такими людьми попав служити на початку, що це було щось неймовірно. Кожна людина віддавала себе повністю. Згадую, як зупиняли колони ворожої техніки поблизу Баштанки на Миколаївщині. І ніколи не забуду, як разом з місцевими клепали переправи з діжок і дощечок, щоб переправитися через Інгулець. Хлопці підготували діжки, місцеві допомагали. На діжках були збиті доски. І ми на цих діжках перепливали Інгулець до селища Старосілля, щоб потрапити вже до хлопців у Новодмитрівку. Двічі був поранений під Трудолюбівкою та в Бахмуті. Лікувався в 11 госпіталях. Йому дуже образливо чути, коли українці, підхоплюючи ворожу пропаганду, кажуть, що в ТЦК служать ухилянти. Всім не розкажеш і не будеш кричати на кожному углі, що ти два роки не вилазив з окопів. В його телефоні багато фотографій сина первістка. Вважаю його своєю найбільшою нагородою. Рахат лукум моїх очей. Та за 7 місяців, відколи народився Тарасик, бачив його лише двічі. Через це дружина називає його ухилянтом. І вона єдина, каже Ігор, хто має на це право. Називає мене ухилянтом. Я ухиляюсь від супружеських обов'язків, виховання сину. Ну, це все в гуморі. Таких, як він, з бойовим досвідом, в Красноградській ТЦК нині 80%. Андрій Кузьмін до повномасштабної війни працював в ливарному цеху Нікополя. На фронті з весни 22-го. Воював у складі 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Під вугледаром був поранений, переніс безліч операцій. Та лікарям вдалося врятувати ногу. Взрив біля мене, удар по нозі, думав, ноги немає. Десь кілометра півтора на собі тягнули. Кажу, та просто я вже. Ні, ми своїх не кидаємо. Має орден за мужність 3-го ступеня і лише посміхається, коли на свою адресу чує, йди спершу сам, повоюй. Кажуть, що ви тут зажралися, туди-сюди. Не хочеться скандалити, спорити, доказувати, що ми теж там були. І не будеш ж при кожному показувати свої поранення і все остальне. В їхній ТЦК нині майже всі після поранень чи контузій. Придатних відправили до бойових частин, каже начальник Красноградського РТЦК Олександр Конів. Сам у складі 92-ї бригади боронив Харків, звільняв Куп'янськ, бився за Бахмут. Дискредитація військових – справа рук російської ІПСО, впевнений Конів. Кремль розуміє, що головна зброя українців – патріотизм. І робить все, аби зневірити. Дуже хочеться, щоб розуміння суспільства нашого українського було таке, що там на фронті не вистачає людей мотивованих, тих, які замінять тих хлопців, які там вже 2 роки знаходяться. От. Для того, щоб їм дати відпочити. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, «Факти ICTV», єдині новини.
тут у нас. І щойно в Харкові пролунав вибух. Там досі триває повітряна тривога. Перед цим повітряні сили України повідомляли про пуски керованих авіабомб на Харківщині. І щойно міська військова адміністрація міста Дергачі повідомила про удари росіян по місту. Подробиць поки немає. Тривога також і в сусідніх Сумській та Донецьких областях, а також на Дніпропетровщині і Запоріжжі. Там загроза ракетних ударів. Тож, по можливості, будь ласка, перебувайте у безпечних місцях. Наразі це все, але марафон триває. Далі ефір продовжить розмовна студія з Яною Брензей. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.